Уже готова половина із 210 обіцяних приймальних відділень екстреної медичної допомоги, які будують з ініціативи президента України Володимира Зеленського. До кінця поточного року там прийматимуть сучасне обладнання. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов на традиційній селекторній нараді із питань запобігання поширенню коронавірусної інфекції COVID-19, яка відбулася під головуванням глави держави. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що нині для хворих на COVID-19 виділено понад 63 тисячі ліжок, більш як 35 тисяч із них підключені до кисню. Зайнято такими пацієнтами понад 27 тисяч ліжок. У Національній поліції України поінформували, що за тиждень було складено 14 тисяч протоколів за порушення маскового режиму у публічних місцях. До бюджету сплачено 465 тисяч гривень штрафів. Додатково голова уряду наголосив, що сьогодні розпочалася реєстрація на порталі та в додатку «Дія» людей, які звертаються по одноразову матеріальну допомогу від держави на період дії посилених карантинних обмежень. Станом на ранок звернулися вже понад 5 тисяч людей. За попередніми оцінками, майже мільйон осіб підпадають під відшкодування 8 тисяч гривень. Реєстрація триватиме від сьогодні до 31 грудня включно. Ті, хто зареєструється 29-31 грудня, отримають оплату на початку січня. Інші заявники мають отримати виплати до нового року, зазначив прем'єр-міністр. Він зауважив, що подати заявку можна на порталі «Дія» в особистому кабінеті або через додаток, обравши розділ «Послуги». Після перевірки даних гроші автоматично будуть зараховані на особистий гривневий рахунок.